Ось і наш вітер. Так, от уже ці використовую таку ґрунтовочку. Почистив теж вже оці захисні решетки. Та й теж їх треба вже буде пофарбувати. Ну, за однієї це вже погрунтований наш вітер. Оце треба ґрунтувати. Поперечну планку, яка приводить в рух грохот. Так, хочу пару слів про грохот сказати. Ось замінили одну сторону повністю, поставили, от звідси наклали високоугольника, а тут повністю наклали на всю сторону. Коротше, получається супер. Ось так він виглядає з цієї сторони. Там помітно другий угольник. Ну, коротше, все нормально. Грохот поставили бляху від Неви СК5. Вона от настільки довша. Ми її вкоротимо. З боків підрізали по 3 см. Коротше, працюємо. Все по порядочку, стараюся зробити його як і всередині, так і на вулиці. Ось така тут картина. Зараз будемо щось з цим теж видумувати. Хочеться, щоб він був і всередині, і з вулиці в гарному стані. Ну і відповідно, як він буде в гарному стані, буде приємно на ньому працювати. Ну, і будеш мати якусь впевненість в тому, що все буде гаразд. Якось так.